Безпекові дискусії – це експертний майданчик, що докладно та детально демонструє владі проблемні питання оборонно-промислового комплексу, висвітлює роль і місце Ліги оборонних підприємств України у нагальних питаннях забезпечення силових структур сучасною технікою та озброєнням, боєприпасами та набоями, новітнім військовим спорядженням, засобами розвідки та зв'язку. Безпекові дискусії – це інформування можновладців та суспільства про можливості оборонних підприємств приватного сектору економіки. Безпека держави – особиста справа кожного. Шановні присутні, одним із важливих заходів забезпечення Збройних сил озброєнням та військової техніки є укладання контракту. Перш ніж коротенько зупинитись на цьому питанні, я хотів би привести деякі цифри, які свідчать про значну роль підприємств ОПК, недержавного сектору економіки, виконання державного оборонного замовлення. От був проведений аналіз за 3 роки, 15-16-17 рік, це обсяги призначень за напрямом закупівлі на закупівлю і розробку озброєння та військової техніки і обсяги використання коштів за напрямами на закупку у постачальників державного сектора економіки і недержавного. У 2015 році було призначено 5,3 мільярда, із них 1,9 мільярда були направлені на оплату продукції і виконання робіт недержавного сектору економіки. У 2016 році було призначено 6,9 мільярдів, сплачено недержавному сектору економіки 2,3 мільярда. У 2017 році десь іде на сьогоднішній день порівну. По 1,5 мільярда, це по факту використаних коштів, це сплачується недержавному сектору економіки. Тому роль підприємств ОПК недержавного сектору економіки є значною. І це я цифри привів по прямим договорам. А ще є співвиконавці, постачальники комплектуючих, складових частин і так далі. Це ще десь процентів 30-40 у денежному грошовому виразі є участь недержавних підприємств у забезпеченні Збройних сил озброєнням та військовою технікою. Процес укладання державних контрактів, він є строго нормований і здійснюється відповідно діючого чинного законодавства, зокрема Господарського кодексу, постанов Кабінету міністрів, це 464-та, положень бухгалтерського обліку, ну і відомчих документів, які регламентують процес договірної роботи. За напрямом департаменту укладається в основному два типи контрактів. Це на розробку і на закупівлю. На розробку вони поділяються на проведення науково-дослідних робіт і проведення на дослідно-конструкторських робіт, на розробку озброєння та військової техніки. Процес, якщо сказати по
В процентному відношенні, то практично 100% ми замовляємо тільки ДКР. На сьогоднішній день є одна активна робота, наукова дослідна. Остальні всі дослідно-конструкторські роботи, які своєю метою є, тут мають отримання робочо-конструкторської документації для серійного виробництва зразків озброєння та військової техніки. Контракт нічим не відрізняється від будь-якого іншого господарського контракту, за виключенням того, що деякі питання у нас нормуються стандартами 15-ї групи, є посилання на них, і замовник, і виконавець повинен цим керуватися. Це дозволяє розуміти друг друга, що хоче замовник і що повинен, як повинен діяти виконавець при виконанні контракту. Значить, закупівля озброєння та військової техніки є специфічна процедура, тому в основному при укладанні контракту застосовується не конкурентна процедура вибору виконавця. Що це значить? Ну, виконавець повинен бути внесений до реєстру Мінекономіки, наказом вноситься до реєстру, що він є виробник продукції, пов'язаний з держтаємницею. У нас державне замовлення таємно, кількість, номенклатура, місце поставки продукції таємно, тому тут всі контракти у нас майже 95% є таємними. Да. Я не достаю. А, хорошо. Добре, я вибачаюсь. Тому це вносить деяку таку незручність, тому що для укладання контракту виконавець повинен надати повний комплект розрахунково-калькуляційних матеріалів щодо обґрунтування вартості, ну, я почав говорити про розробку, вартості розробки, включаючи, ну, всі етапи, крім держвипробування. Держвипробування проводиться з окремою додатковою угодою. Це орієнтовні розрахунки, методика розрахунку вартості є. Це дозволяє замовнику орієнтуватися на суму необхідних коштів, планувати щорічно державне оборонне замовлення і фінансово забезпечити виконання проведення таких робіт. Статті калькуляції теж є стандартами. Всі статті, ті, що в народному господарстві застосовуються, ті у нас застосовуються, нічого відмінного нема. Інформація, яка вноситься, повинна бути підтверджена джерелом її виникнення, откуда вона взята, ну, щодо цін на матеріали, комплектуючі і так далі. Що стосується закупівлі озброєння та військової техніки, тут теж договори укладаються в основному, вибір виконавця здійснюється по неконкурентним процедурам з наданням розрахунково-калькуляційних матеріалів. В контракті майже завжди встановлюється орієнтовна ціна. Це для того, щоб уникнути ризиків як замовника щодо переплати за продукцію, так і виконавця щодо заниження вартості і отримання збитків при постачанні продукції. В процесі виконання контракту, коли є фактичні затрати, така ціна може коригуватися як в вищу, так і в нижчу сторону при наданні розрахунків і обґрунтувань по результатам фактичних витрат. Ну, така досвід показує, що така практика є оправдана, тому що повертають і нам значні суми коштів, які в
десятках мільйонах измеряються як неосвоєні, то есть орієнтовна ціна була завищена, так і виконавці переглядають, дають документи, що фактичні витрати перевищують встановлену орієнтовну ціну, і ми коригуємо контракт і уточнюємо ціну на кінцеву продукцію. Ну, в принципі, то, що можна сказати про договірну роботу, я розповів. Ставте зразки озброєння на вооруження, отримуйте код бюро кодифікації, реєструйтесь в Мінекономіки і приходьте укладати контракти для забезпечення Збройних сил озброєнням та військовою технікою. Да, дякую за увагу. Шановні учасники форуму, шановні організатори, хочу подякувати за довіру виступити на цьому форумі і ознайомити вас з основними завданнями, які виконують військові представниці Міністерства оборони при проведенні контролю якості продукції оборонного призначення та ціноутворення. Для виконання завдань забезпечення Збройних сил України якісної продукції оборонного призначення та з метою виконання вимог законодавчих та нормативних актів держави у структурі Міністерства оборони створено управління військових представництв, якому підпорядковується військове представництво та центр військових представництв, які займаються організацією ремонту. Управління військових представництв підпорядковується 34 військових представництва з загальною чисельністю близько 1 тисячі чоловік. Управління військових представництв призначено для забезпечення виконання завдань та функцій Міністерства оборони, сформування та реалізації державної політики у сфері оборони, спрямованої на організацію контролю за якістю розроблення, виготовлення, модернізації, монтажу і ремонту науково-технічної продукції, озброєння, військової техніки, підприємствами, установами, організаціями усіх форм власності. Організаційно до управління військового представництва входить два відділи – це відділ організаційний та відділ договірної роботи. Хочу підкреслити, що всі військові представництва знаходяться в основних центрах розробки та виробництва продукції оборонного призначення. Правові засади діяльності системи військових представництв наведені на слайді. Ви можете їх бачити, де ви їх і так і знаєте. Але ознайомити вас і представлено вони зараз на слайді. Основним документом, який використовують військове представництво при здійсненні контролю якості, це є постанова Кабінету міністрів 1107 про затвердження положення про представництво державних замовників з оборонного замовлення підприємствах, установах та організаціях. Слід зазначити, що це положення відноситься як для військових представництв Міністерства оборони, так і для представництв замовника інших державних замовників. А на Україні це є ще представництво державних замовників, які підпорядковуються Державному космічному агентству України. Основними завданнями, які виконують військові представництва Міністерства оборони, це перевірка та аналіз спроможності підприємств до виконання оборонних замовлень, здійснення контролю якості, розроблення виробництва, модернізації, монтажу товарів військового призначення для потреб Збройних сил та інших замовників, у тому числі на експорт, а також утилізацію озброєння військової техніки, ракет та боєприпасів. Перевірка показників ціноутворення на продукцію оборонного призначення. Контроль за використанням коштів державного бюджету при виконанні оборонних замовлень, а також участь у проведенні реконвенційної роботи щодо постачання до Збройних сил України на якісної продукції оборонного призначення. З метою отримання Збройними силами України якісного озброєння та військової техніки, недопущення нецільового використання державних коштів, керівництво Міністерства оборони поставлено завдання військовим представництвам щодо здійснення перевірки та аналізу спроможність суб'єктів господарювання до виконання оборонних замовлень. Управління військових представництв розроблений порядок перевірки військовими представництвами спроможності суб'єктів господарювання до виконання оборонних замовлень. Під час розробки заходи зазначеного порядку були погоджені із структурами підрозділу Міністерства оборони, Генерального штабу та органів військового управління, які є відповідальними виконавцями за формування та виконання бюджетних програм.
Результатом виконання зазначеного порядку є підготовка висновку державному замовнику щодо спроможності суб'єкта господарювання до виконання оборонних замовлень. Одночасно зазначена копія зазначеного висновку надається до управління військового представництва для проведення аналізу стосовно правильності застосування військовим представництвом і вимог керівництва Міністерства оборони. За результатами проведених аналізів, управлінням військового представництва періодично вносяться зміни та коригування до зазначеного порядку. Так, на визначеному слайді наведені основні завдання військових представництв на різних стадіях життєвого циклу зразка. Я думаю, що ви з ними всі знайомі, перечитувати, ознайомлювати ще раз, мабуть, це недоцільно. Я просто хочу вас повідомити за результати роботи в 2016 році. Зараз, хоч і вже пройшло три квартали 2017 року, але хочу ознайомити саме з 2016 роком. У 2016 році військовим представництвом Міністерства оборони України було здійснено контроль якості продукції на загальну суму більш ніж 13 мільярдів гривень. У тому числі в інтересах Міністерства оборони це порядка 9 мільярдів, а в інтересах інших замовників – близько 5 мільярдів. Під іншими замовниками розуміються такі замовники, державні замовники, як Служба безпеки України, Національна гвардія, Державна служба спеціального зв'язку і захисту інформації. Протягом 2016 року військовими представництвами не допущені перевитрати державних коштів на загальну суму 720 мільйонів гривень. Причому витрати державного бюджету на утримання зазначеної системи і системи військових представництв склали менше, ніж 50 мільйонів гривень. Причому ці 720 мільйонів гривень можна розкласти на дві складові. Перша складова – це кошти, які не допущено перетрати коштів за державним оборонним замовленням. Це близько 300 мільйонів гривень. І послуги, і кошти, які вивільнені в результаті розгляду розрахункових коаліційних матеріалів за напрямком ремонту озброєння військової техніки. Вивільнені кошти дозволили керівництву Міністерства оборони України розподілити між замовлюючими управліннями та додатково поставити до Збройних сил України продукцію оборонного призначення. А саме, було в 2016 році додатково закуплено близько 40 одиниць військової техніки за автомобільним напрямком, провести авансування виконання державного оборонного замовлення близько 170 мільйонів гривень, а також відремонтувати 83 одиниці озброєння військової техніки за напрямком автомобільної і бронетанкової техніки, а також закупити до зазначеної техніки близько 3 тисяч різних комплектуючих виробів, вузлів та агрегатів. Слід зазначити, що військові представництва також здійснюють контроль якості продукції, яка постачається на експорт. Але вони залучаються до цього контролю тільки у випадку, коли зазначена вимога передбачена між державним чи міжнародним договором, який укладений між суб'єктом господарювання і відповідно замовником. Доповідь закінчу.